Ми не святкуємо ніяких перемог, тому що це не є ніяка перемога. І в нас ніяких святкувань не було. Я сьогодні вже вранці проводив першу робочу нараду, пояснюючи, що вчорашній день це був один період нашої історії, сьогодні починається зовсім інший період нашої історії. 88% голосів. Олександр Семчишин вперше озвучує результати паралельного підрахунку після виборів. Не приховує, сподівався на результат дещо менший, на 8%, тому отриманим більше, ніж задоволений. Серед обласних центрів це, знову ж таки, впевнене перше місце, яке не буде, я впевнений, спонукати ні до яких судових позовів, ні по яких інших моментів. Я впевнений, що максимально швидко територіальна виборча комісія зможе оголосити результати. За даними паралельного підрахунку штабу, до влади Олександр Семчишин цього разу йде із доволі серйозною підтримкою. Мені дуже приємно, що фактично я матиму в міській раді фактично повноцінну більшість. Це теж не викликає жодних сумнівів. Команда Семчишина станом на фактично 15.00, за даними нашого штабу, ми маємо 58% до Хмельницької міської ради. А це близько 30 депутатів. Так само більшістю, за словами Олександра Семчишина, його команда заходить і в обласну та районну ради. Міський голова каже, зважаючи на це, політична сила претендуватиме на посади голів. В районній раді, в обласній раді ми будемо не самі, нам в будь-якому випадку доведеться домовлятися з іншими політичними силами, які долають 5-відсотковий бар'єр. Ну, але ми будемо вести розмови з позиції першого місця. У мерії Олександр Семчишин анонсує суттєві перетрубації, натякає навіть на зміну заступників. Зміни обов'язково будуть, і серед заступників зміни будуть дуже і дуже суттєві, більше ніж наполовину. Жодних прізвищ міський голова поки не називає, каже, про це говорити зарано. Додає, більше розповість після оголошення уже офіційного результату. Головне завдання, котре ставить перед собою тоді, скликання установчої сесії. Її планують за 20 днів після оприлюднення результату волевиявлення, а вже за тиждень хочуть провести й робочу сесію. Олександр Семчишин певен, її потрібно провести якомога швидше, адже нагальних питань чимало. Більшість стосується ОТГ. Ми тепер відповідальні і за ОТГ, і там так само є величезний результат, а там є дуже величезна кількість проблем насправді. І ми так само вже відповідальні за те, щоб і сніг там чистити, і щоб світло було, і дороги ремонтувати, і майданчик будувати, і так далі. Що стосується передвиборчого бруду, міський голова пообіцяв позиватися. Мова про сюжет, котрий вийшов на одному з центральних каналів про побиття журналіста. Його Олександр Семчишин вважає необ'єктивним і надуманим, тому наразі готує судовий позов. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.